Мої вітання, ви дивитесь АТВ, і сьогодні ми, по суті, говоримо з очільником обласного центру, сумським міським головою Олександром Лисенко. Пане Олександре, питань накопилося чимало, дуже давно не спілкувалися, проте, мабуть, почнемо про наболіле, саме для міста про наболіле. Наприкінці минулого року управління майном Сумської обласної ради розпочало перереєстрацію підприємств обласної власності, які знаходяться і розташовані в місті Суми. А як це вплинуло сьогодні на наповнення міського бюджету? Чи вдається виконувати його дохідну частину? Є якісь вже цифри? Вітаю, дорогі сумчани. Я хочу сказати, що це дійсно є проблема сьогодні з тим, що виведені кошти з міського бюджету. І хочу сказати, що от на минулому тижні було засідання Асоціації міст України. В Києві відбувалося засідання і піднімалося дане питання не тільки по Сумській області і по місту Суми, а також і по інших областях, тому що є такі випадки, що ще по інших містах. І сьогодні всі міські ради звертаються до суду. От, але я хочу сказати, що за рішенням проголосованим всіми мерами України, підготовлено відповідне звернення за підписом голови асоціації Віталія Клічка. Тут пункт перший є. Чітко обґрунтовано все, обґрунтовано всіми статтями. Я не буду зараз на цьому зупинятися, тому що юридична служба асоціації опрацювала дане питання. До речі, народні депутати також були, вони погодилися з тим, що цього не можна робити. Це є порушення і дисбаланс відповідний. Я хочу сказати, зачитати пунктом, яким ми звернулися до голови уряду і чекаємо відповідь і відповідну реакцію. Після того, як це буде прийнято, зобов'язати територіальні підрозділи Державної фіскальної служби провести позапланові перевірки підприємств, установ, закладів відповідно до додатку 1 з метою встановлення їх фактичного місцезнаходження та повноти сплати податків до відповідного бюджету за 2018-2019 роки. За результатами позапланових перевірок зобов'язати платників податку на доходи фізичних осіб сплатити податки до відповідного бюджету. Тобто сьогодні всім зрозуміло, що це неправильно. Згідно бюджетного кодексу, сьогодні державний бюджет є збалансованим. Є відповідний закон про бюджет, який балансується на рівні держави. Коли приймається державний закон України про бюджет, то враховуються всі можливості розвитку і збалансованості розвитку всіх громад. У нас ситуація, є відповідний коефіцієнт по ПДФО, у нас він 1,1. В деяких містах він менший за одиничку. Там йде дотація, у нас вилучення з бюджету. У нас сьогодні 111 мільйонів по плану вилучення на 2019 рік. У нас забирають 111 і розподіляють між іншими містами всієї України, в тому числі Сумської області, ці кошти. Це така ситуація, загальна ситуація по бюджетному кодексу, по закону України про бюджет, щоб громади мали приблизно рівні можливості. От. Що відбулося тут? Тут в ручному режимі, наприкінці року, коли ми не можемо передати базу для того, щоб збалансувати бюджет на 2019 рік, щоб нам зменшили на 74 ці мільйони, які у нас виводять з бюджету, щоб нам зменшили дотацію вирівнювання, тобто вилучення зменшили. У нас би було на 74 менше вилучення. Ну, на жаль, я думаю, це не зрозуміли можновладці обласні, і вони, не те, що зрозуміли, а вони зрозуміли і зробили саме так, щоб ми не встигли це зробити, щоб було чітке вилучення, без компенсації. На сьогоднішній день яка сума? 74 мільйони, ми тільки за перший місяць мінус 3 мільйони ми не дотримали до бюджету. Іде невиконання сьогодні бюджету. Всього у нас 100% ПДФО отримає держава. 60% залишається на місцевому рівні нам, 15% ми передаємо в обласний бюджет, ми передаємо містяни, громада містом передає обласному бюджету, щоб він міг підтримувати обласні заклади, які знаходяться також на території нашого міста і на території області. 15% – це 187 мільйонів. Куди йдуть ці кошти? Чи йдуть вони на обласні заклади, які знаходяться в місті Суми? Оце питання. І це питання вже задане. І ми чекаємо відповідь обласної влади. Хай кажуть людям, не мені, я міський голова, я тільки делегований людьми. А вони хай людям відповідають, друзі, чи дасте ви 30 мільйонів онкодиспансеру? А може треба дати? Я б хочу звернутися, по-перше, до обласних можновладців. Друзі, от був Олександр Марченко, до речі, він був першим заступником голови адміністрації. От він вивчав завжди ці питання. Він завжди вивчав, ми з ним тут за цим столом неодноразово радилися. Це не робота сьогодні губернатора, якби на все звертати це, він повинен контролюватися. Я знаю, що він багато питань не знає, йому неправильно доповідають. От, але Перший зам – це людина, яка відповідає за фінанси. Він приходив і казав, що треба надати на сьогодні допомогу по закладам обласного рівня. Треба на швидку допомогу. 7 мільйонів ми виділили на швидку допомогу. На ремонт приміщень, на облаштування їхнього центру управління, на обладнання. Ми виділяємо сьогодні. Треба на випромінювач стільки коштів. Треба сьогодні на онкодиспансер. Ми виділяли кошти. І ми чітко розуміли, що треба вивчати правильно і робити правильні висновки. Чому сьогодні можновладці, деякі можновладці обласної влади думають, що сумчани не такі, як мешканці Білопілля, Краснопілля? Не треба розділяти сьогодні людей. Ми вже пам'ятаємо, коли одна людина почала ділити людей, сьогодні сидить в Ростові там, доділився вже Україну на 2 половини. Не треба. Я ніколи не поділяю думку, що мешканці, які приїжджають з Краснопілля чи Білопілля, пенсіонери мають сплачувати, бо вони не мешканці і не пенсіонери в міському транспорті, і вони мають сплачувати за проїзд, тому що тільки пенсіонерам ми компенсуємо з міського бюджету міським плату за проїзд. Є закон України безкоштовний проїзд. Я його виконую. Є закон України, що повинен сплачувати кошти по місцю розташування. Не дуріть людей. Театр не знаходиться в селі Білопільського району. Він знаходиться ось, можна піти подивитися на театральну площу. Обласна лікарня знаходиться на Ковпака. Можна піти подивитися, де вона знаходиться. Треба туди зараз дорогу зробити, туди об'єднати їх з кінцевою зупинкою обласної клінічної дитячої лікарні. Треба. Треба розвивати сьогодні інфраструктуру нашого міста. І підприємства знаходяться на території інфраструктури нашого міста. І треба їм допомагати, і ми це розуміємо. Але такими шляхами, я вважаю, це помилка. Поки що консенсусу немає в цьому питанні? Ні, консенсусу немає. Я думаю, час залишився на місця. Я думаю, що ми виправимо цю ситуацію і треба все повертати все ж таки в нормальне русло. Ну, я думаю, що законопроект відповідний буде зареєстрований вже під час сесії Верховної Ради, вже остання, яка от почала працювати на минулому тижні. І буде зареєстрований законопроект, який наведе лад, тому що там є розбіжності в законодавстві, хоча ці розбіжності юристи обласної влади неправильно зрозуміли. Фактичне розташування, ми можемо про це окрему передачу зробити, але, друзі, це є порушення. І коли фіскальна служба, поліція розберуться, то все ж таки ми виявимо те, що сьогодні вони фактично знаходяться на території міста. Це ж явно для всіх, тобто це обман. Олександр Миколаївич, якщо раніше кошти можна було додатково брати за рахунок того, що вільні кошти розміщувалися на депозитах, так, і давали додаткові, скажімо так, прибутки. На сьогодні, 23 січня, уряд прийняв постанову, якою заборонив до кінця 2019 року розміщувати тимчасово вільні кошти на депозитних рахунках. Міського бюджету це торкнулося? Так. Наскільки? Я вам так скажу, що планове використання коштів – це обов'язок фінуправління, обов'язок профільного заступника і обов'язок міського голови. Планувати і правильно використовувати кошти. Є відповідні програми, ми по них працюємо. Якщо ми сьогодні робимо відповідні ремонти, і ми можемо надати сьогодні аванс на початок робіт 30% і 70% по закінченню робіт, а гроші вже заплановані і вони є у нас на рахунках, ми можемо скористатися ними таким чином, щоб розмістити їх на депозити і щоб місто заробило, тобто громада заробила кошти для додаткових витрат на додаткові програми. І в 2017 році ця сума була 20 мільйонів, ми заробили на депозитах. В 2018 році це було 16, і ми запланували на цей рік десь до 7. Тобто зменшиться ця сума, тому що все ж таки навчаються більш ефективніше використовувати, більше робити робіт, не залишати кошти на вільний залишок. Те, що сьогодні кажуть про те, що ми повинні державні облігації брати, друзі, це вони на півроку. І чи можемо ними користуватися, якщо вони не короткострокові? Не можемо, звісно, тому що у нас бувають кошти, є 1-2 дні є кошти, потім треба заробітну платню, аванс виплатити, за роботу заплатити. І ми можемо кошти, у нас були ситуації, в минулому році ми на день, на два клали депозити. Я вважаю, що це наступ на децентралізацію. І на Асоціації міст України, знову ж, ми підготували звернення, направили його в Кабмін і сподіваємося, що ця постанова, ну, повинна бути відмінена. Тому що, я думаю, це неправильно, не вирішить це проблеми. Я розумію, що держава сьогодні має проблеми, і вони вже почали проблеми державного рівня вирішувати за рахунок децентралізації, за рахунок коштів міського бюджету. Якщо я вам скажу, що сьогодні 124 мільйона ми додатково запланували в бюджет 2019 року на зарплату медикам, працівникам охорони здоров'я. Представляєте, 124 мільйона ми недоотримуємо субвенцію по медичній галузі з держави. Ці кошти ми могли б направити, це мінус нашого бюджету розвитку. Якщо у нас на минулому році бюджет розвитку був десь до 700 мільйонів, то в цьому році до 500 мільйонів. Тепер до питання, скажімо, яке турбують більше не вас як міського голову, а містян. Я маю на увазі вартість проїзду в міському транспорті. Було прийнято рішення про те, що вже з 1 лютого, і вже є така ціна в нашому комунальному транспорті – 4 гривні за проїзд. Складне рішення. Чому наважилися на нього і чи буде далі наступним кроком все ж таки 7 гривень за проїзд у маршрутному таксі? Я вам скажу, одразу хочу сказати, давайте з маршрутного таксі. Ситуація наступна. 7 гривень точно не буде. І я не хотів би бути тут вгадувати. Є розрахунки, і ми чекаємо на розрахунки. Я хочу сказати, що ми ніколи не піднімали без розрахунків, нічого не піднімали, не змінювали ситуацію. От коли у нас іде збільшення вартості газу, вартості електрики, вартості пального, збільшиться мінімальна заробітна плата, тобто складові, які впливають на тариф, то ми тоді реагуємо. Зараз, я хочу сказати, на даний момент я не бачив розрахунків, з яким б я погодився в планах розрахунків до 7 гривень на маршрутному таксі. Я вам хочу сказати ні. Конкретно ні. І сьогодні у нас було спілкування, тобто розглядаємо на виконавчому комітеті чи не розглядаємо. Друзі, давайте так, коли будуть розрахунки, доведені до логічного затвердження, до логічної позиції, до логічного обґрунтування, тоді ми можемо це розглядати. Ми ніколи не піднімали так, що комусь так хочеться. Ні, друзі, це не буде так. Що стосується вартості проїзду в тролейбусах. Непопулярне рішення, згоден з ним, з вами. Я скажу так, що розрахунки сьогодні дають 4 гривні. Дійсно, вони були 3,10, коли раніше ми компенсували ці 60 копійок, було 2,50, ми компенсували. Сьогодні, коли розрахунки 4, треба компенсацію збільшувати відповідно до гривні 50, і це десь більше 20 мільйонів буде. То ми прийняли рішення, і сьогодні ми в бюджеті, ми бачимо, що бюджет складний цього року, і ми прийняли рішення в цьому році працювати без компенсації. Залишити компенсацію 100% це пенсіонерам, студентам, дітям. Обов'язково. Ще друга причина – це тотальна несплата за проїзд в тролейбусах. Сьогодні складне фінансове положення у тролейбусного управління, і ви знаєте, що ми підняли зарплату до 10, а в деяких випадках ще і більше водіям, і вони сьогодні повертаються. І у нас план до кінця року цього зробить 60 замовлення, комзамовлення тролейбусів, а через рік до 70. І коли ми вийдемо на 70, я вам хочу сказати, що десь 25% маршрутних таксі нам не потрібні будуть зовсім в нашому місті. Ми замінимо їх тролейбусами, нашим комунальним транспортом, включно з автобусами також і середньої і великої міськості. Тому ситуація така, що просто не сплачують кошти. Не сплачують кошти. У нас були випадки, коли у нас 5-6 перевіряючих груп, які перевіряють. Але в час пік дуже складно, коли немає кондуктора, сплатити кошти. Я мешканців розумію, вони готові сплатити кошти, але сьогодні я не можу дотягнутися до того водія, якщо він працює без кондуктора, а навіть і кондуктору пройти. Це нам пояснює, наприклад, на кінцевих зупинках, де я там особисто був присутній, люди кажуть, не сплатив, тому що нема змоги це зробити, чого мене за це будете зараз штрафувати, наведіть порядок. І ми пішли таким шляхом. 120 гривень проїзний. Для всіх містян, для всіх мешканців, для тих, хто приїжджає в наше місто, ви можете скористатися. 120 гривень. Ви можете на ньому проїхати 60, 70, 80 поїздок. Ви можете передати його своєму родичу. Якщо ми порахуємо, то ми залишили, не тільки залишили, а ми зменшили вартість проїзду, тому що якщо ви 60 поїздок проїдете, то це давайте порахуємо. 120 гривень, це виходить по 2 гривні за одну поїздку. Можна проїхати більше, і це буде ще дешевше. Тобто ми сподіваємося, це такий попередній крок перед електронним квитком. Все одно ми прийдемо до електронного квитка. От, і там буде, відповідно, все одно буде пільга. І обов'язково ми хочемо, щоб всі сплачували, тому що люди, давайте сплачувати за проїзд і давайте розвивати наш комунальний транспорт. Не тільки за рахунок тих, багато хто не їздить. До речі, хочу сказати ще один момент. Сьогодні йдуть петиції щодо сплати відміни безкоштовного проїзду для пенсіонерів. Значить, друзі, позиція моя остаточна і завжди вона була, є і буде такою, поки я працюю на цій роботі. Друзі, є закон України. Дійсно, немає сьогодні коштів, держава не дає нам на це кошти, можна було б цього не робити, але ми будемо виділяти кошти на безкоштовний проїзд пенсіонерів. Вибачте, при таких зарплатах і пенсіях ще позбавити їх цієї можливості? Ні. Це перше, а по-друге, є закон. І ми повинні шукати ці кошти, і ми це робимо. А можливо, в майбутньому, коли стане трохи менше маршрутних таксі на дорогах, і дороги стануть кращими. До речі, Укравтодор заявив, що вже з 8 лютого, там, де дозволяють погодні умови, можна починати глобальні роботи. До речі, можна процитувати з ліквідації ямковості на дорогах. Коли почнуться ремонти доріг, планується почати в Сумах. І чи також це будуть ямкові ремонти? Дивіться, що стосується ремонту доріг, то у нас є такі можливості, у нас є установка, ми її придбали 2 роки тому, щоб ми могли ямковий ремонт робити під час зимового періоду. Це установка, яка розгріває, відповідно, асфальт накриває, розогріває, робимо ремонти. І потім, якісно це відбувається, наскільки якісно можна зробити в зимовий період. Тому що поремонтувати всі дороги за 1 рік, за 2 роки, за 3 роки, навіть, я думаю, це неможливо. Ви бачите на рівні держави, що відбувається, що ремонти йдуть, але ми почали, до речі, раніше це робити, коли ще у нас було більше можливостей, ще дорожнього фонду не було державного, але у нас частину акцизу не забирали, і цей акциз, який був на пальне, на пістолет, і на опт, ми вкладали ці кошти в дороги. Ми вже 4 роки робимо дороги і максимально хочемо в цьому році вже перейти на дороги великої потужності, можна сказати, великого навантаження. Це наш Курський проспект, це Харківська, це Прокоф'єва і це Лужпа. 4 дороги, які у нас 24 метри в ширину, і треба їх робити. Харківську ми запланували на цей рік обов'язково. І хочу сказати, що всього по дорогах, по об'єктах на цей рік план такий 45 об'єктів, 45 доріг. Тому що багато з них будуть завершуватися. Я можу зачитати, тому що я думаю, що щоб я не просто розмовляв про те, як ми можемо чи хочемо працювати, а про те, які є реальні плани. Я завжди казав, що наше завдання реальними справами оновлювати наше місто. От ми так і працюємо. Тому що, бачу, ще й виборчий процес зараз іде. Зараз багато політиків любить людей всіх рівнів, і виступають, і можновладці, сідають у крісла і починають розповідати. Ми зробимо, ми там, що там. Я думаю, друзі, давайте реально скажіть, що ви зробили просто, і не розповідайте, як нам колись буде гарно жити, якщо ви все ж таки почнете нормально працювати. Значить, дивіться, Володимирська, Санаторна, Троїцька, Гамалія, Садова. От Гамалія, там ми не доробили її, вона була однією з останніх доріг, які ми завершили. Садова, також половина зроблена, половину будемо доробляти. Сільська. Багато скаржень йде, але хочу сказати, що не повністю дійдемо до кінця, але обов'язково 50% ми зробимо в цьому році. Далі Героїв Крут. Ми також дійшли до екомаркета, і далі будемо продовжувати обов'язково до кінцевої, в цьому році і закінчимо. Іллінська. Частково зробимо, обов'язково до провулку Чорновола заплановано і зробити. Також Володимирську я сказав, що ми будемо робити десь повністю до Санаторної. Будемо доходити, це поворот на Басовський санаторій, в ліс цей, і дійдемо обов'язково до пологового будинку. Так, Троїцька до кінця до мосту робимо. 20 років перемоги. Я думаю, що ми на цей рік, те, що ми зробили в минулому році, на цей рік ми залишаємо. Єдине, якщо будуть додаткові можливості, то ми, там проєкт дуже великий, тому що там переносити тротуари, переносити фонарі. Я думаю, що може ми в цьому році просто не хочу гарантувати, що це буде 100%. Тобто не 45, а 44. Все ж таки, от я думаю, 44 мінус 20 років перемоги, я думаю, що вона ще там постоїть. Не будемо розширяти її. Може, поточним ремонтом, щоб не було ям, так що нам будемо робити. Так, Новомістинська обов'язково зробимо, було багато звернень. Серпнева, Нижньосировацька, я думаю, всі знають від цього підйому від вулиці Табали, саме до самого хіммістечка, до повороту на 21-шу школу, є в планах зробити, тому що там пішки не пройдеш. Не то, що там і тротуару там немає. О, тому обов'язково. Список такий великий вже. Да, список великий, але я хочу, щоб всі люди знали про це, тому що і тут і приватний сектор є, Добранівське, до речі, кладовище, обов'язково, Старобранівське кладовище в цьому році обов'язково заплановано і зроблено. Юрія Липи, Перша, Північна, Шишкіна. 9 травня в центральній частині міста обов'язково її робимо. Хотінська, Лучанська, є також частину Даніла Галицького. Соколіна, обов'язково Соколіна, в минулому році там її пошкодили, коли років 7 тому комунікації клали і не зробили тоді вчасно, і вже 3 роки поспіль ідуть звернення, в цьому році запланували обов'язково зробимо. Гулага Артемовського, Олександра Шапаренка, об'єднаємо ці вулицю Труда і вулицю Голоногірську, тому що ми зробили в цьому і ту вже зробили, а тепер об'єднаємо їх, вулицю Шапаренка зробимо. Космічна в планах, Піщанська обов'язково, я думаю, що все ж таки закінчимо, щоб мешканці Піщана зрозуміли, що майже з Курського проспекту буде нормальна дорога, частково її в минулому році зробили, Ковпака Нижня також обов'язково, вона йде по капремонту. І, в принципі, це якраз останній 44-й об'єкт. Що стосується, я вам хочу так, всі пріоритети у нас залишаються, як і завжди. Тобто ми повинні зробити так, щоб мешканцям було комфортно жити в нашому місті. І обов'язково будуть завжди, буде ситуація, як була в минулому році, в позаминулому, і яку ми вже робимо 4 роки. Ми ремонтуємо капітально, ще раз пояснюю всім, покрівлю, інженерні мережі і ліфти. Що ми хочемо, щоб за рахунок тарифу, за сплату за комунальні послуги, які ви сплачуєте, шановні мешканці, житлово-комунальним організаціям, що ви робили? Ганки і під'їзди, ремонти. Вхідна група, будь ласка, і під'їзди. Все інше зробимо. Прибудинкові території ми робимо. Інженерні, покрівлі, ліфти – це до нас. Перший ремонт по закону про приватизацію, зміна колишнього власника – маємо право робити. Закон про ЖКП сьогодні каже, що ми можемо це не робити, що сьогодні мешканці повинні самі збирати кошти. Друзі, але ми віддаємо борги сьогодні ще за те саме житло, ще за Радянський Союз, що люди по 30, 40, 50 років не отримали капітального ремонту. Ми – відповідальна влада. Ми це будемо робити. І ніхто мене в цьому... Не пробуйте мене умовляти, цього не робити. Не пробуйте. Олександр Миколаївич, назвіть, будь ласка, основні інфраструктурні об'єкти, на які спрямуєте свою увагу цього року. Основні. Я сказав дороги, ми сказали будинки. Обов'язково будуть дворові території. Хай всі ті, хто сьогодні не розуміє, що люди повинні жити в нормальних умовах, мене критикують. Але ми прибудинкові території почали ремонтувати ще 4 роки тому. Мені казали, що там якась не така плитка. Сьогодні вже цього не кажуть. Мені казали потім, що десь ми закуповуємо плитку, потім, що це хтось там причетний до цього. Друзі, давайте пропозиції. Але коли мені приходять і кажуть, що ви повинні десь купляти у когось щось, потім ще щось за це треба віддавати, друзі, це не до нас. Ми далі будемо ремонтувати прибудинкові території. Є сьогодні титульний список, є сьогодні план роботи. Люди повинні вийти з свого під'їзду і отримати нормальну послугу в виді того, що я повинен йти по нормальному тротуару, по нормальному асфальту і заїхати, і під'їхати. Так, сьогодні є ще двори, в яких просто не заїдеш, не виїдеш. Я хочу сказати, що в планах сьогодні я хочу всіх заспокоїти особливо. Знаєте, я думаю, що відчувають це сьогодні мешканці 12-го мікрорайону, мешканці вулиць. Я, мабуть, от в мене є, я спеціально взяв 127 план, 127, це титульний список. Це, я вам так скажу, це двори, по яких ми зробили проекти. Їх 127. В рік ми можемо фактично можемо виконати ремонти десь по 80 дворових територіях. Ну і це залежить ще, звісно, від фінансування. Ми заклали фінансування в цьому році, і я думаю, що 80 дворів буде зроблено. Я хотів би сказати, що, от, знаєте, у нас справедливість повинна повернутися на вулицю Лушпи, на Інтер і Героїв Крут, тому що в минулому році ми тільки Лушпи 9, Лушпи 11 почали робити, там Лушпи 10 зробили, от, і зупинилися. А далі ми не пішли на Героїв Крут, ми на вулиці Сірка по багатьох будинках не пішли. То я хочу сказати, що, і, до речі, вулицю Харківську теж центр міста, але складна ситуація. Поки ніяк, можна сказати. І ліва сторона з першого, і з другої, четвертої. З правої сторони, якщо виїжджаємо так з міста, ззаді у нас Садко, так, якщо їдемо, да? Тобто ми розуміємо. Тому перший, третій, сьомий, Харківська, четвертий, восьмий в планах. Я про це скажу. Значить, які вулиці у нас будуть першочергово в пріоритеті? Лушпи, Харківська, Охтирська, там закінчуємо, Котляревського, закінчуємо в цьому році, Кондратєва, там теж почали і вулиця Лебединська частково, будемо закінчуватися. Горького не починали, будемо починати. Супруна будемо закінчувати, переходити на ту сторону вже проспекту Шевченка, тому що тут ми 4, 6, 8, і будемо далі йти уже на ту сторону. Засумська, обов'язково центральна частина міста, оці наші будинки 12Г, 12Б, які малосімейки, знаходяться біля центрального ринку, там просто страшно. Там просто ми планували в минулому році, не встигли. Але в цьому році обов'язково там почнемо. Вже мешканці до мене приходили, і з депутатом разом я пояснив. От, і проспект Курський також там почали ще 2 роки тому, далі будемо йти і закінчувати деякі об'єкти. Тобто в цьому плані я обов'язково також, коли ми обов'язково буду ініціювати вивішення це на сайт, після того, як ми затвердимо це, як опрацюємо, щоб у нас вистачило коштів на ці всі об'єкти, і обов'язково будемо мешканцям повідомляти про це. А великі об'єкти? Я думаю, загальноміського значення обов'язково ми повинні закінчити романтику. Обов'язково, тому що сьогодні те навантаження на наш ДДЮ, до речі, завершимо романтику, потім перейдемо на ДДЮ, на їхній концертний зал, актовий зал, ремонт їх. От, частково переведемо дітей займатися в романтику, молодь буде займатися, я думаю. От, і, звісно, авангард. Листа отримали позавчора про те, що, можливо, все ж таки держава 50% надасть нам допомоги, і ми разом з державними коштами, я думаю, тут і в обласну адміністрацію буду звертатися, я думаю, разом з ними ми якби завершимо будівництво, як розпочали, авангарду обов'язково. Оце такий об'єкт. Ну, є в планах у нас і будівництво садочка обов'язково. І я можу сказати, що також щодо еспланади багато там було якби політичних інсинуацій. Я хочу всіх заспокоїти, друзі. Мікрорайон буде побудований, відповідально про це кажу. Школа там буде обов'язково, садочок буде обов'язково, містобудівну раду проведемо, все буде добре. І будівельники повинні працювати, і люди повинні відчувати, і сквер там буде. Тобто ми влада, яка працює для людей. Я хочу, щоб ці зрозуміли всі. Але я завжди сьогодні казав і кажу сьогодні нашим своїм підлеглим, друзі, результат. І результат такий, щоб люди це відчували. Ми вам дякуємо сьогодні за розмову. Нашим глядачам нагадаємо, що сьогодні ми спілкувалися з сумським міським головою Олександром Лисенком. На сьогодні все. Втім, залишайтеся з АТВ.